Мирне майбутнє Харкова, яким бачать місто його маленькі мешканці. До дня народження Харкова оголошено конкурс дитячого малюнка, який пройде під патронатом Ігоря Терехова. Нехай наші діти малюють лише мирне майбутнє рідного міста. Втілюють у малюнках свої бажання і мрії про Харків. Як він відродиться, оживе, розквітне. Роботи дітей приймаються з 3 по 18 серпня за електронною адресою, яку ви бачите на екрані. Дитячі малюнки можна буде побачити в соцмережах – Instagram, Telegram, на сторінці «Простір Харкова» та проголосувати за кращі роботи. Переможця глядацьких вподобань чекає сюрприз. А найкращі – 23 малюнки – транслюватимуть на великих екранах харківського метрополітену. Яна Біляєва, Олександр Уваров, «Харківські звісті».